Лижа ледної траси 298 тисяч. На надання пільгових довгострокових кредитів індивідуальним сільським забудівникам 100 тисяч гривень. Виконання обласної комплексної програми розвитку агропромислового комплексу 300 тисяч. 330 тисяч на здійснення у третьому кварталі цього року виплати щомісячної доплати до пенсії ветеранам ОУН УПА. 120,4 тисячі в обласному бюджету Волинської області на відшкодування вартості лікування хворих з Тернопільської області у відділенні з посиленим нагляд. 100 тисяч гривень в Львівському обласному бюджету на відшкодування вартості лікування хворих в лікарні відомого лікування номер 2 Центр реабілітації ветеранів ОУН УПА Говерла. 100 тисяч гривень на погашення заборгованості за виконані будівельно-монтажні роботи з реконструкції бойлерної підкотельної на проспекті Данила Галицького в місті Тернополі. Завершення будівництва шкіл у селі Кернес Борівського району, селі Панівці Борщівського району та селі Остечко Завіщевського району 552 тисячі. Підготовку та на відзначення 800-річчя заснування міста Збарець 350 тисяч. Будівництво підводного газопроводу до сіл Ставки і Козина Осятинського району 130 тисяч. Реконструкцію Тернопільського міського стадіону 1 мільйон гривень. Школи село Бриків Шумського району 298 тисяч. Приміщення дитячого садка в селі Ігровиця Тернопільського району 100 тисяч.